Так, доброго здоров'я всім. Дивіться, що я хочу сьогодні сказати. В принципі, я мав би сказати щось з матюками. Ну, такий звукоподібно до «нам кінець». Або там же домислить собі, які є слова замість «кінець». Тому що, ну, ковід, це вся історія. І є така ілюзія, що буцімто це все можна заладити. І коли я зустрічаюся з різними людьми, і я кожен день, якби, може, хтось чув, веду різні там програми, то я тоді чую від політиків, від медиків, від інфекціоністів, від різних людей, що, мовляв, вони матюкають уряд в широкому розумінні і кажуть, як треба зробити. Ну, те, що вони матюкають уряд, це правильно, уряд завжди треба матюкати, то він уряд, щоб його матюкати. І президента, і раду, і уряд в прямому розумінні. Але річ не в тім, а в тім, що ніхто в світі нічого не знає про це. І це треба, ну, точно розуміти. За винятком оцих от штук, бачите, світ не знає, що робити з ковідом. Ну, він краще знає, ніж 100 років тому, коли була іспанка, коли гинули сотні тисяч і мільйони, а може і десятки мільйонів. А безпечно світ краще знає. Але сьогодні ні в Америці, ні ніде, ніхто нічого не знає, за винятком японців чи там, ну, Південно-Східна Азія, де оці штуки просто носять. Тому, ну і найгірший варіант – це те, що дискусія насправді йде між двома сентенціями. Одна – треба зачинятись, а друга – треба не дати вмерти бізнесу. Тобто бабло чи життя. І українці дискутують. Я думаю, що якщо перед кожним з українців поставити питання «бабло чи життя», то він, щось мені здається, вибере життя. Але коли це в публічній площині, то всі: «Ой, давайте подумаємо, а якщо вони всі загинуть?» Ніхто не загине, всі виживуть, бізнес зникне, малий і середній переважно зникне. Але бізнесмени і бізнесвумени, я вам хочу сказати, що це ваш вибір. Ніхто вас не примусував бути бізнесменом і тримати при собі свої бажання. Да? Бажання бути багатим, успішним, прекрасне бажання, але і ризики разом з цим бажанням виникають якісь ризики. І ніхто нікого не примушує бути бізнесменом, чи, наприклад, я кажу, журналістом, який теж не буду розповсюджуватися, але у мене теж були періоди дуже гострі, дуже неприємні, але я міг би стати прибиральником, кинути журналістику, і було б мені чудово і безпечно. Тому це достатньо смішна історія в тому сенсі, що люди чомусь думають, що життя дорівнює грошам, а життя, мені здається, дорожче грошей. Ну, але така українська історія, вона так, в такий спосіб виглядає. Буде гірше, буде потім ще гірше, і в квітні буде вже краще. Не тому, що придумають противоядіє, а тому, що просто сезон грипозний закінчиться. А потім він знову почнеться. Ну і безперечно урядовці, які зараз мусять думати про холодильники, а краще морозильники, вони про це не думають, тому навіть якщо буде вакцина, і навіть якщо привезуть цю вакцину в Україну, то я особисто буду довго думати, чи собі робити щеплення, чи ні, через те, що, ну, якщо треба тримати цю вакцину при мінус 70, а де її будуть тримати невідомо, при мінус 5, і чи вона буде діяти, коли її потримають мінус 5, коли треба мінус 70, я не знаю. А в що вона перетворюється, коли температура стає не мінус 70, а мінус 5, теж невідомо, може воно якось впливає на організм. Тому будуть великі проблеми не тільки з тим, що світ може наробити цю вакцину, але чи українські урядовці зможуть її правильно використати. Це все обсяжне питання. Дякую за увагу. На все добре.